Па, я піду на площадку трохи погріваюсь. Да, синок. Ну піди, погуляй на площадку. А що ти п'єш? Синок, я всього одну рюмочку. Ну добре, тільки одну рюмочку. Добре, я пішов. Там, де одна, там і друга. Там, де друга, там і третя. Пап, я дома. Синок, ходи на сюди. Да, що ти хотів, пап? Ти знаєш, я хотів тобі сказати, що якщо хтось до тебе... Папа, скільки ти рюмок випив? Пізниця, скільки я рюмок випив? Одну. Якщо до тебе хтось на вулиці полізе, я за тебе. Мене якраз там обіжають хлопці, старші. Цепляються кожен раз, поможеш? Що? Це ж треба було. Що? Та нічого. Завтра, я позвоню до своєї криші, і вона приїде, все порішає. Ну добре, завтра то завтра. Алло, привіт. Привіт. Треба твоя допомога. Завтра буду. Пап, я дома. Ну що там, синок? Ще цепляється в дворі? Да, трохи цепляється. Помниш, я казав, що приїде моя криша? Да, помню. Ну от, зустрічай. Привіт. Пап, хто це? Це папа твого папа. Хто? Дід, хто? Ну що там? Підемо розберемося, хто тебе там обіжає? Та не треба, я там вже сам розібрався. Пап, можна я піду в кімнату? Ну біжи. Дімка, кімната не там. Перепутав. Щось ти його налякав мені, кажись. Ну то я ж винен, що він такий стикун, як ти. Зараз я піду наведу там порядок. Дімка, а що тобі більше подобається, надписи чи абстракція? Навірно, надписи, тому що я не знаю, що таке абстракція. Понятно. Пап, а тобі що більше подобається? Мені абстракція більше подобається. В смысле? Подожди. Вовка, никаких татуировок, я сказал. Почему? У тебя же есть. Ну, у меня есть. Я большой, взрослый. Сейчас еще рано, я сказал. Все. Я сделаю на самом незаметном месте. Неужели на мозгах? Димка, что делаешь? Задачу не могу никак решить. Поможешь? А, так тут все просто. Смотри, загибай на пальцах. Я тебе дал 2 яблока. Потом дал еще 2 яблока. Потом дал еще 2 яблока. Сколько у тебя яблок? 7. Да почему 7? Сынок, давай внимательней. Ну ладно. Загибай пальцы. Тебе дал 2 яблока. Потом дал еще 2 яблока. Потом дал еще 2 яблока. Сколько у тебя яблок? 7. Ну давай по-другому. Я тебе дал 2 груши, загибай пальцы. Я тебе дал еще 2 груши. Потом дал еще 2 груши. Сколько у тебя груш? 6. Ну, 6. А яблок сколько? 7. Так почему же 7? Да потому что у меня есть еще одно яблоко. Пап, давай зі мною пограємося конструктором. Ну давай. Що складаємо? Башню давай будемо строїти. Хорошо, башню то башню. Пап, ну ти строїш чи ні? Дімка, не мішай своєю башню, кіно дуже інтересне йде, дай подивитися. Не хоче конструктором, давай машинкою. Пап, пап, а давай машинкою пограємося. Ну давай пограємося машинкою. Пап, ну ти граєшся чи ні? Дімка, відстань з тою машинкою, дай кіно подивимось. Ну, добре. Так, Дімка виключив телевізор. Але ж він просто хоче внимання. Чому ти не кричить на мене? Треба мені більше приділяти уваги і гратися з ним. Це ж мій син. Може, зараз грати з ним пограємося? А ну, стресни звідси, включи телек бігом! Мам! Пап, пап, а можна я піду трошки погуляю? Да, Дімка, можна. А можна машинку собі візьму? Ну бери машинку, тільки недовго, час і щоб був вдома. Ну добре, я недовго. Все, я пішов. Іди, іди. Ох, як я тебе люблю. О, ти вже є? А машинка де? Петька забрав машинку. Що? Петька забрав? Іди в кімнату, я зараз. Добре. Зараз я в нього заберу, і машинку, і все забрав. А де твоє пиво? Петька забрав. Ти чого не сказав, що він живе в 11 класі? Добрий Петька.
не так обідно тепер.